Як податкова може розкрити бізнес, який поділений на багато ФОПів, і оштрафувати? Податківці на своєму сайті опублікували своє досягнення, де розповіли, як вони розкрили бізнес-схему, де бізнес розділявся на багатьох ФОПів. Якщо вам цікаво дізнатися, що саме зробили податківці та як могти себе захистити, розповідаю у цьому ролику, обов'язково додивляйтесь до кінця. Привіт, мене звати Богдан Янків, я є адвокатом, надаю юридичні послуги бізнесу та приватним клієнтам. Щоб отримувати безкоштовні юридичні консультації, слідкуйте за моїми роликами. Контакти для звернення до мене за платними послугами є на цьому відео. Податкова Хмельницької області поділилася своїми досягненнями, де вони змогли розкрити схему бізнесу, який працював через багатьох ФОПів, хоча по факту був одною структурою. Інформацію про те, що саме зробили податківці, можна знайти на їхньому сайті. Вони це опублікували як новина. Якщо вам цікаво попрацювати з першоджерелом, посилання на цю інформацію залишу в своєму телеграм-каналі, ну і заодно зможете підписатися на мій телеграм-канал, я там ділюся практичною та корисною інформацією. Ситуація, яку розкрили податківці, виглядала ось так. Підприємство в вигляді юридичної особи завозило на територію України контрабандні товари, тобто без розмитнення. Ці товари юридична особа передавала ФОПам і через ФОПів юридична особа ці товари продавала. Давайте погодимося, що в межах українських реаліїв ця схема досить типова, і якщо пройтися вулицею, напевно, що в більшості такі схеми і працюють. ФОПів у цієї юридичної особи було досить багато. Всі ФОПи працювали до обороту 1 мільйон 320 тисяч гривень для того, щоб продавати товари без первинних документів і без касових апаратів. Податківці замітили саме цю бізнес-структуру по тій причині, що звітність в підприємства юридичної особи та звітність у ФОПів подавалася за одним і тим самим інтернет-IP-адресом. Вони це побачили в своїй електронній системі, для цього не потрібно ніяких перевірок, наказів чи тому подібних речей, в них ця інформація завідомо є в системі, оскільки підприємство здає звітність в більшому електронним способом. Якраз спільний IP-адрес в багатьох ФОПів та юридичної особи став цією підозрою, яка дала можливість розкручувати далі справу і з'ясувати, чи часом не є це все одна структура, і податківці пішли на перевірку до підприємства. Почавши перевірку цього підприємства, податківці виявили досить багато проблемних моментів, які дозволили податківцям вважати, що це насправді одна бізнес-структура, яка ухиляється від сплати податків. По-перше, що податківці побачили, те, що це підприємство передавало ФОПам, які є, ймовірно, підконтрольні цьому підприємству, в оренду приміщення, частину своїх власних приміщень. І ця оренда була передана по заниженій ціні. Тобто, скоріш за все, були реальні договори, але ціна в договорах була занижена, і це була проблема, зверніть на це особливу увагу, коли підписуєте свої договори оренди. По-друге, те ж саме підприємство, крім того, що здавало в оренду приміщення ФОПам, воно ще й до того всього постачало цим ФОПам товар. Але більше того, за цей товар, який продавали ФОПи, працівники підприємства вилучали в ФОПів готівку і, по суті, інкасували їх як свій дохід, тобто дохід підприємства. Але крім того, ті люди, які були ФОПами, вони були і найманими працівниками в більшій мірі на цьому підприємстві. Якраз всі ці логічні лінії, які провели податківці з орендою, з працівниками, з IP-адресами, зі звітністю, дало можливість податківцям вважати, що це насправді не окремі підприємства, а одне велике підприємство, яке поділене на багато маленьких, і завдяки цьому вони ухилялися від сплати податків. До речі, хочу вам анонсувати одну дуже класну новину. Ви вже, напевно, в більшості читали нашу попередню книгу «Практичний настільний посібник для ФОПа», і ми вже тепер майже підготували до кінця нову нашу книгу «Юридичні нюанси для інтернет-магазинів», де ми розберемо повністю всі актуальні юридичні нюанси для інтернет-магазинів. Робота з касовими апаратами, як безпечно отримувати платежі, як правильно зареєструватися, маркетплейси, дропшипінг і багато-багато цікавого. Все, з чим зустрічаються інтернет-магазини, буде в цій книзі. Вона орієнтовно вийде в кінці вересня 2021 року, тому очікуйте нових анонсів. Тобто давайте ще раз проговоримо деталі. Якщо ваші працівники є ФОПами, ви їм, наприклад, здаєте приміщення в оренду, продаєте товари, здаєте замість них звітність, якщо наявна хоча б одна з цих ознак, це може стати реальною підставою для того, щоб вважати, що ви ухиляєтесь від сплати податків, провести вас перевірку, і на основі перевірки можливо ще знайти якісь неочевидні ризики, які закопані в вашій бізнес-структурі, і звинуватити вас у сплаті податків. Тому всі ці нюанси, які
публікує податкова, обов'язково враховуйте в своїх бізнес-структурах як очевидні ризики. Я думаю, всі прекрасно розуміють, що цей прес-реліз, він насправді не так страшний самим фактом, що там відбулося, а як є певним сигналом для інших людей, що ми бачимо, ми контролюємо, і якщо ми вас замітимо, теж вас проконтролюємо. Звичайно, що на всіх сил не хватить, але краще себе застерегти. Сподіваюсь, це відео для вас було корисним та актуальним, і ви змогли зрозуміти, як же ж податково розкриває бізнес-структури, які поділені на багатьох ФОПів через інтернет. Якщо вам потрібні платні послуги або консультації адвоката, контакти для звернення до мене є на цьому ролику. Обов'язково ставте відео лайк, підписуйтесь на мій YouTube та Telegram канал, ставте дзвіночок, щоб не пропускати нові класні відео, та побачимося з вами в наступних роликах.